Жителька села Леоніда Вергелес, багатодітна мати та бабуся. Переконана, такий пункт необхідний. Зараз такий час багато людей є малозабезпечених, що не можуть себе забезпечити. А тут прийшли, взяли те, що потрібно. Багато товарів заходили, дивилися. Дай Бог, буде розвиватися, люди будуть приходити. Антоніна Ганущак волонтером працює у новоствореному пункті взаємодопомоги. Жінка розповідає, у чому полягає її робота. Видавати речі, допомагати людині вибрати речі, зорієнтувати. Ми їх порозкладали по віковим категоріям, по статі. Та додає, чому вирішила стати тут волонтеркою. Мені якби подобається це і хочеться чимось, ну, бути корисним і в громаді, людям. Я так вирішила, це я можу робити, це така робота по моїй компетенції, по моєму серцю, з людьми. У пункті взаємодопомоги можна не тільки взяти безкоштовно одяг, взуття та іграшки, а й принести свої, пояснює голова громадської організації «Хмельниччина без сиріт» Тетяна Воронцова. Речі приносять небайдужі хмельничани. Є частина речей нових з речового ринку, які от люди відгукнулися, знають нашу діяльність і вони вирішили приймати в цьому участь. Тетяна Воронцова додає, відкрили цей пункт взаємодопомоги у Росошанській сільській тергромаді на потребу жителів. Є волонтери, які сказали, що є сімей багато з дітками, які потребують такої підтримки. В принципі, немає змоги собі дозволити придбати якісь речі в час кризи, в час пандемії. Тому на відповідь, на потребу, на такий запит, можна сказати, ми відреагували тим, що завезли сюди речі, одяг. Окрім цього пункту, на Хмельниччині працює ще 4 подібних, говорить Тетяна Воронцова. В нас ще є в Олишині, в нас є Гатна, в нас є Вовковинці, в нас є Міці Хмельницькому. В подальшому в кожному пункті ми при потребі завозимо і продукти, і ще в нас передбачаються консультації психологів та юристів. Працюватиме пункт взаємодопомоги у Росоші щовівторка з 11 до 14 години. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.